Рік судової тяганини. Стільки часу тривав судовий процес по справі про визнання незаконним та скасування рішення Ірпінської міської ради щодо прийняття оновленого генплану Ірпеня. Його ухвалили на скандальній сесії 19 грудня 2018 року з кричущими порушеннями та повним залом тітушок. На заключне судове засідання щодо незаконності оновленого генерального плану Ірпеня з'являються всі сторони по справі. Вони вступають у судові дебати. Першими виступають представники позивача. Адвокат Віктор Бурух нагадує про чіткі покази свідків, які вказують на наявні порушення. Свідками було чітко зазначено про те, що під час голосування було виявлено маса порушень, багато кого із учасників не допускали до сесійної зали, так як в сесійній залі знаходилися сторонні особи, які перешкоджали нормальній роботі проведення сесії. Також адвокат нагадує, що проєкти рішення багато депутатів Ірпінської міської ради взагалі не отримували, а деякі отримали напередодні голосування. Натомість свідки з боку відповідача не надали чітких відповідей, коли видавалися проєкти та як проводилося голосування. Також він звертає увагу на покази Володимира Карплюка у якості свідка по цій справі. Скандальний екс-мер міста підтвердив, що його під час голосування взагалі не було в сесійній залі. Покази, які були надані свідками зі сторони відповідачів, жодним чином не підтвердили ті чи інші обставини стосовно законності чи незаконності генерального плану і рішення про його затвердження. Представники позивача нагадали і про розбіжності у кресленнях генерального плану, що в матеріалах справи та на сайті міськради. Наголошує на незаконності прийняття рішення Ірпінською міською радою і представник прокуратури. Ні процедура безпосереднього голосування за спільне рішення, а також громадського обговорення, яке передувало вказаному рішенню, не була проведена у відповідності з чинним законодавством. Відповідач зі свого боку доводи позивачів відкидає та просить позовні вимоги не задовольняти. Жодних правопорушень при прийнятті не було. Після дебатів суддя видаляється у нарадчу кімнату, а згодом оголошує рішення. Визнати протиправною бездіяльність виконавчого комітету Ірпінської міської ради Київської області щодо неналежного оприлюднення документів. Отже, позовні вимоги суд задовольняє лише частково. Виконавчий комітет Ірпінської міської ради зобов'язують належним чином оприлюднити документ. А ось позовну вимогу щодо визнання протиправним та скасування рішення про прийняття оновленого генерального плану суд не задовольнив. Представники позивача рішенням суду не задоволені. Якщо суд зобов'язав Ірпінську міську раду опублікувати дану інформацію, що само по собі неопублікування було порушенням, то і як наслідок прийняття цього рішення про затвердження генплану це також було порушення. Тому позовні вимоги, дві позовних вимоги, вони взаємопов'язані одна із одною і, скажімо, задоволення однієї позовної вимоги без задоволення іншої, якось трошки, скажімо, виглядає воно дивакувато. Незадоволений оголошеним рішенням представник Бучанської міської ради. Він також не розуміє, на чому базується позиція суду. Позовні вимоги обох позивачів, вони були досить широкими, включали ряд грубих порушень містобудівного законодавства і порушення порядку проведення громадських слухань. І, зокрема, в частині Бучанської міської об'єднаної територіальної громади звучала позиція про те, що не було погоджено відповідний проєкт генерального плану з нами, як із суміжною громадою. Нині представники позивачів чекають на повний текст судового рішення. Він має надійти впродовж 10 днів. Хоча навіть зараз представники позивачів майже впевнені, що рішення суду будуть оскаржувати. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».